Протягом десятиліть велнес-індустрія сфокусована та практикує важливість здорового стилю життя та піклування про себе. Здорове харчування, регулярні фізичні вправи, добрі справи для оточуючих, час, проведений з родиною та близькими. Ми дійсно віримо, що саме це змінює фізичний, психологічний імунітет та є профілактикою захворювань. На жаль, зараз, як ніколи, наше здоров'я перебуває під великою загрозою. Саме тому під егідою Дня Global Wellness, який об'єднує 150 країн-учасниць, а з цього року і Україну, ми запускаємо онлайн-проєкт «Здоров'я легше зберегти». Думаєш, це складно і виснажливо? Ти будеш здивований. Ми зібрали зовсім прості поради та правила, які покликані підтримати здоров'я, вберегти наш організм від хвороб і максимально відсунути процес його старіння. Ми знаємо, що життя – це кожний окремий день. І кожного дня ти вирішуєш, як цей день прожити, адже саме ти несеш відповідальність за своє здоров'я. Велнес-майстер-класи з основ, збалансованого харчування, антистресу, медитації, профілактики жіночих та чоловічих захворювань, основ гормонотерапії, детоксу та формування міцного імунітету. Найкращі лікарі та експерти велнес-індустрії допоможуть тобі змінити ставлення до свого здоров'я. Почни піклуватися про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких прямо зараз. Приєднуйся до велнес-ком'юніті. Проживай кожен день так, ніби це найцінніший день у твоєму житті. А головне, пам'ятай, здоров'я – такий же шедевр, як картина Рафаеля. Знищити його легко, а відновити неможливо. Здоров'я легше зберегти. Всім доброго часу, доброго ранку, доброго дня. Вітаю всіх, сьогодні четвер. І ми знову з вами в прямому ефірі з акаунту офіційного проєкту, міжнародного проєкту «День Global Wellness». Ми продовжуємо цикл велнес-майстер-класів проєкту «Здоров'я легше зберегти», який був заснований під егідою міжнародного проєкту «Дня Global Wellness». Заснований у 2012 році, День Global Wellness – це цілком некомерційний, міжнародний, соціальний проєкт, принципова мета якого – переосмислення цінності нашого життя. Навіть якщо це лише один день на рік, який може змусити нас зупинитись, замислитись над нашими пріоритетами, тікти від напруги міського життя та шкідливих звичок і тим самим знайти спокій у собі. Це той самий день, який може змінити наше життя. Міжнародний проєкт «День Global Wellness» за 9 років існування об'єднав 150 країн-учасниць. А в цьому році вперше офіційно до нього приєдналась і Україна. Основне гасло – один день, який може змінити все твоє життя. Як амбасадор Дня Global Wellness в Україні я вирішила перетворити на цикл «Велнес-майстер-класів». Основна мета наших прямих ефірів, наших велнес-майстер-класів – це все ж таки формування здорових звичок, профілактика захворювань та свідомий вибір здоров'я. Ми вже встигли провести декілька прямих ефірів, які були присвячені Дню турботи про себе, Всесвітньому дню боротьби з гепатитами, Дню чоловічої краси. І, до речі, ми говорили не лише про красу чоловіків, а ми говорили про превентивність чоловічих захворювань. Та навіть ми провели прямий ефір, присвячений Всесвітньому дню мозку. Сьогоднішній прямий ефір буде проходити у трохи іншому складі. Отже, щоб не зволікати довго, давайте знайомитись. Мене звати Ірина Грибан, я являюсь амбасадором Дня Global Wellness в Україні та засновником компанії Complete Spa. А також я є сертифікованим wellness-коучем. Саме тому проводжу ці прямі ефіри. Сьогодні до мене приєдналася, це найвеличезніша честь для нас, це лікар-акушер-гінеколог клініки Пласт Арт Буковинського центру пластичної та естетичної хірургії Катерина Гуменна. Катерина, вітаю вас. Вітаю вас, Ірино, дуже приємно. Вітаю наших слухачів. Надзвичайно приємно, для мене велика честь взяти участь у такому онлайн-ефірі.
який направлений в першу чергу на профілактику наших захворювань, на збереження нашого гінекологічного здоров'я, скажімо так, репродуктивного здоров'я нації. Це дуже важливо. Мене звати Катерина Гуменна, ще раз повторюсь, і будемо починати. Добре, чудово. Це надзвичайно цікава тема. Сьогоднішня тема – профілактика жіночого здоров'я. На що варто звернути увагу? І вона присвячена саме Всесвітньому дню гінекологічного здоров'я. Що це таке? Насправді, я була дуже зацікавлена цією подією, бо цей день відзначається щороку 10 вересня в багатьох країнах, починаючи з 2001 року. І насамперед він є, як на мене, найкращою можливістю підвищити обізнаність з питань гінекологічних, сексуальних та пов'язаних з ними психологічних проблем жінок. Адже це можливість розпочати розмову між медичними працівниками та жінками і озвучити почуття мільйонів жінок, які щодня мовчки страждають через гінекологічні, сексуальні та психічні проблеми, безпосередньо пов'язані з гінекологічними захворюваннями. Протягом цього ефіру ми обов'язково розкриємо найважливіші теми, про які багато жінок не наважуються запитати свого лікаря-гінеколога. Ми розглянемо випадки захворювань, які протикають без симптомів. Дуже детально розберемо, що таке екосистема інтимної зони жінки та якими є причини, наслідки і лікування дисбіозу. А найголовніше, розберемо, як профілактикувати дисбаланс нашої інтимної зони. Отже, давайте вже скоріше починати. Катерина, розкажіть, будь ласка, чи можливо, щоб візит до лікаря-гінеколога не був стресом? Дякую, Ірина. Взагалі, хочу сказати, що у Міжнародний день гінекологічного здоров'я хочу поговорити про те, що кожна жінка, дівчина, яка народжується, вона вже є досконалою. І наше завдання, завдання кожної жінки, завдання лікаря-гінеколога – зберегти її здоров'я, зберегти її оцю енергію, направити в потрібне русло, в русло гармонійних стосунків сім'ї, гармонійних стосунків з чоловіком і народження, звісно, здорових дітей. На жаль, величезна когорта жінок згадує про лікаря-гінеколога тоді, коли в неї виникають якісь скарги, а це дуже неправильно. Профілактичний огляд гінеколога, тільки він може зберегти наше репродуктивне здоров'я. Сьогодні в Україні, тому що я знаходжусь в Україні і буду говорити про нашу медицину, ми живемо в чудовий час, в реорганізацію медицини. Жінка має можливість обрати собі лікаря самостійно будь-де і обрати лікаря, з яким буде спокійно, з яким буде комфортно, з яким їй буде легко психоемоційно. Не може бути, це моє гасло, не може бути так, що візит до гінеколога викликає у жінки страх і стрес. Ви маєте бути з лікарем-гінекологом-другом, тому що це дуже інтимна галузь. І не раз мої пацієнти приходять поговорити зі мною про стосунки з чоловіками, про те, що в них відбувається в житті. Це все дуже-дуже пов'язано. Тому хочу, щоб всі наші слухачі запам'ятали такий основний мій посил – не стрес. Візит до гінеколога не має бути стресом, це однозначно. Дякую, Катерина. Ви знаєте, ви так чудово розповідаєте, що в мене якось аж стало тепліше на душі, що я навіть забула, що взагалі дійсно, на жаль, більшість жінок все ж таки звертаються до свого жіночого лікаря лише у крайніх випадках. Дуже часто на більшість якихось симптомів, які відбуваються в нашому організмі, ми намагаємось чомусь не звертати увагу або іноді навіть ігнорувати. А давайте трошки зупинимось на саме цій темі. Розкажіть, будь ласка, які симптоми ніколи не можна ігнорувати і при яких консультаціях гінеколога вже вкрай обов'язково?
Так, це дуже важливо. І завжди кажу пацієнтам, розкажіть своїм друзям, колегам, подругам, мамам, бабусям. Це, звісно, скарги, які у нас виникають. От їх не було і щось пішло не так. Це дискомфорт. Неприємні виділення, да, з піхви, які починають нас турбувати, нехарактерні виділення з піхви. Звісно, це порушення менструального циклу. Нормальний менструальний цикл має бути встановлений максимум до 18 років. Максимум 16-18 років – це нормальний межа встановлення нормального менструального циклу. І якщо щось йде не так, тобто затримка менструального циклу, нерегулярні менструації, у нас з'являються кров'яності виділення нехарактерні, затяжна менструація, кров'яності виділення між менструаціями всередині циклу – це все є патологія, цього не має бути. Ми обов'язково повинні звернутися за кваліфікованою допомогою. Звісно, це вагітність. Плануємо ми вагітність чи не плануємо. Якщо немає менструації, кожна жінка повинна провести тест на вагітність. Якщо він позитивний, обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Також в цій когорті я хочу звернути увагу на те, що всі наші слухачі запам'ятали, що входить в огляд гінеколога, в профілактичний огляд гінеколога обов'язковий. Це мазок на флору, це цитологічне дослідження з шийки матки, тобто мазок з шийки матки на патологічні клітини, кольпоскопія та УЗД органів малого тазу, матка, додатки. Оці пункти обов'язково мають бути включені. Якщо цього одного чогось не було, профілактичний огляд не був проведений. Тобто ви ще раз і ще раз маєте прийти до лікаря. Не можна прийти до лікаря, зробити тільки мазок або тільки УЗД. Не раз мені пацієнт, я кажу, ви давно були у лікаря? Була там рік тому. Я робила УЗД, я робила УЗД самостійно. Жінка думає, що вона обстежена, що вона здорова. Ні, мають бути дотримані етапи. Мазок на цитологію, кольпоскопія та УЗД. Обов'язково. Дякую. Неймовірно корисна інформація. Ви знаєте, а я взагалі-то думала, що лише аналізів досить. Чесно вам скажу. Я лише нещодавно була у жіночого лікаря, це така відверта інформація, але в Нью-Йорку роблять все комплексно. Тут прийшов і тебе перший кабінет, другий, третій, зробили все повністю. Для мене це було таким відкриттям, бо іноді візит лікаря, він дійсно закінчується на етапі кількості питань, осмотр і базовий мазок, і все. Але дійсно, це дуже-дуже важливо. Я думаю, що після ефіру ми обов'язково підготуємо такий PDF-файл, де буде повністю по пунктам підкреслено все, що ви зараз проговорили, для того, щоб залишилася така як пам'ятка для наших слухачів. Це неймовірно цікава і корисна, важлива інформація. Дякую вам, Катерино. Але знаєте, яку тему я хочу вас попросити розкрити? Мені здається, на це дуже важливо особливо звернути увагу. І для багатьох жінок це також буде дуже цікавим відкриттям. Я думаю, ви вже здогадалися. Давайте згадаємо про таку тему, як екосистема інтимної зони жінки або вагінальна флора. Що обов'язково необхідно знати кожній жінці про екосистему, мікрофлору нашого жіночого організму? Так, дійсно, це неможливо в одному ефірі, да, охопити всі теми. І треба почати з того, що нам здається, що дуже просте, але надзвичайно важливе, тому що з цього починається все наше здоров'я і збереження здоров'я репродуктивного так само. Що таке екосистема інтимної зони? Це дуже складна сфера. Це збереження нормальної мікрофлори піхви – це запорука збереження репродуктивного здоров'я і збереження гінекологічного здоров'я протягом всього життя. Отже, що таке вагінальний мікробіоциноз? Це все синоніми. Мікробіом, мікробіота, ми можемо назвати різними словами. Це співіснування різних видів величезної кількості мікроорганізмів з макроорганізмом, тобто з організмом господаря, з організмом жінки.
І порушення, і зміна оцих кількості мікроорганізмів, на них впливає дуже-дуже багато факторів. Це і вік жінки, це і менструальний цикл, це склад мікрофлори піхви, він постійно змінюється, постійно міняється кількість. Це соматичне здоров'я жінки, це харчування, це психоемоційний стан, це модель статевих відносин. Багато-багато факторів можуть змінювати цю кількість мікроорганізмів. Вагінальна мікросистема, вона дуже складна. І оця величезна кількість мікроорганізмів представлена в основному в нормі 90-95%. Це загальновідомий факт, і ми всі багато про це читаємо і чули, лактобактеріями. Молочно-кислі бактерії, вони забезпечують нам здоров'я. Вони у нас як охоронці нашої мікросистеми піхви. Ці лактобактерії, вони виділяють молочну кислоту і створюють цим самим кисле середовище піхви. Не можу не сказати про те, що ми чітко з вами знаємо про pH шкіри. Це настільки поширено і розрекламовано. І ми на всіх кремах ми читаємо, на всіх її засобах гігієни читаємо, що pH шкіри не порушує pH шкіри, pH шкіри 5,5. Ми всі це знаємо. А от pH піхового вмісту хтось читає більш поглиблено, хтось знає, хтось вичитує інструкції до засобів для інтимної гігієни, той це знає, хтось почув це у лікаря. Але основна маса людей, основна маса наших пацієнтів не знають про це, що вміст піхви має бути кислий. І в нормі він 3,8 до 4,4. Кисле середовище. 4,4. Тільки завдяки цьому кислому середовищу у нас зберігається нормальний мікробіоциноз піхви. І зберігається в нормі оця наша репродуктивна система в подальшому. Потрібно сказати, що крім лактобактерій, в нашій піхві велику когорту мікроорганізмів займає умовно патогенна флора. Тобто флора, яка в нормі має бути у жінки. Це і кандіда, це і шеріхія колі може бути, і ентерококус фекаліс в дуже невеликій кількості. І навіть стафілококк, який потрапляє з шкіри, піхву, тому що все у нас дуже близько, всі наші органи близько знаходяться. Для того, щоб ця умовна патогенна флора не викликала нам зміни, не стало її мікробне число набагато більше, працюють лактобактерії. І оця молочна кислота, це кисле середовище, воно регулює склад цих мікроорганізмів. Обов'язково потрібно сказати, це широко відомо, науці зараз відомо, і ми всім своїм пацієнтам це кажемо, що у нас на сьогодні є тільки 4 безумовно патогенних мікроорганізми, безумовно, яких нормі взагалі не має бути. Ні в якому титрі, скажімо так, ні в якій кількості. Це хламідія, трихомонада, гонорея і генітальна мікоплазма. Ці мікроорганізми несуть нам важкі ускладнення. Ускладнення для вагітної жінки, ускладнення репродуктивного здоров'я в цілому. Тому в нормі їх не має бути, і ми маємо їх лікувати специфічними препаратами. Все решта – це умовна патогенна флора. І все решта ми можемо коригувати іншими препаратами. Можемо підтримувати нормальну флору, нормальний мікробіоциноз. Дякую, дякую. Це взагалі-то, ви бачите, я дійсно дуже, на жаль, дуже рідко чую інформацію про pH нашої інтимної зони, про pH піхви, бо ми співпрацюємо з багатьма лікарями, і мені здається, що ця інформація, вона має бути скрізь, бо це найважливіше. Ви дуже правильно підкреслили, що ми всі знаємо про pH шкіри, дякуючи рекламі, дякуючи, розрекламували, як можливо. Але ми знаємо також, що є pH волосся, pH навіть ротової порожнини, так всі знають про це. А про pH нашої найважливішої для кожної жінки частини тіла, для найважливішого організму, а про це чомусь поки що
поки що, я дуже впевнена, що лише поки що не так багато говорять. Тобто, давайте зробимо так, підкреслимо, підведемо підсумок, що таке дисбіоз. Тобто, зараз ви нам чітко розказали, що таке екосистема взагалі. Це баланс, баланс бактерій, баланс хороших бактерій, баланс з поганими бактеріями. Але що таке дисбіоз? Ми дуже багато справді говоримо про дисбіоз на наших навчальних вебінарах, але коли цю інформацію доносить саме лікар-гінеколог, до неї краще прислухається. Що таке дисбіоз або дисбактеріоз? А це діагноз, який ставлять, мені здається, майже кожній жінці, так? Ну, майже, скажімо так, кожній жінці, хоча б раз в житті точно. Так. Так, так. Отже, що таке дисбіоз, дисбактеріоз піхви? Це зміна кількісного і якісного складу оцієї мікрофлори піхви. Мікроорганізмів, які заселяють нашу піхву в нормі завжди. Характерною ознакою для дисбіоза піхви є зникнення або значне зниження лактобактерій. Коли оця вся умовно патогенна флора, ми в цей момент не говоримо про інфекції, які передаються статевим шляхом і які є безумовно патогенними, а просто в нормі ця умовно патогенна флора, яка є в нормі в невеликій кількості за рахунок зниження, значного зниження лактобактерій, її мікробне число різко починає збільшуватися. І ми маємо такі проблеми, як кандидози, як неспецифічні запальні захворювання, піхви і інших органів статевої сфери, шийки матки і придатків. Але скажіть, будь ласка, ці ж зміни, я маю на увазі у кількісному складі бактерій, вони не проходять безсимптомно. А по яким ознакам можна зрозуміти, що у дівчини, жінки вже є дисбактеріоз? Які явні ознаки або симптоми? Так, це важливо. Які моменти і що має нас насторожити? Що з нами щось відбувається і щось іде не так? Звісно, це виділення з піхви. Вони в нормі, кожна жінка повинна знати. І думаю, що і читає в соцмережах, і в інтернеті, на всіх доступних порталах. В нормі є виділення з піхви, вони мусять бути. Але їхня кількість дуже невелика. Література нам пише, що 2-3 мл за добу. Вони зазвичай не несуть неприємного запаху, вони мають білісуватий такий відтінок, може ледь жовтувати. Але якщо цих виділень стає більше, кожна жінка чітко це знає, на це реагує. Їх стало більше 20-30 мл. Тобто щоденна прокладка може навіть не рятувати, да, від цих виділень. От тоді нас це має насторожити. Виділення стають з неприємним запахом. Для дисбіозу піхви дуже характерний такий рибний запах, неприємний. Виділення можуть набувати такого сірого відтінку. Звісно, приєднується дискомфорт. Це якийсь свербіж, дискомфорт в інтимній зоні, біль при статевому акті. Навіть з'являються якісь дезуричні явища. Тобто, коли ми ходимо в туалет, є якісь неприємні відчуття. Нам обов'язково треба насторожитись і звернутися до лікаря за кваліфікованою допомогою. Добре. Бачите, цим зараз вже зовсім, мені здається, для нашої аудиторії все зрозуміло. Сподіваюся, що наша жіноча аудиторія відтепер буде більш пильно прислухатися до свого організму, та вже не буде ігнорувати симптоми, які ви щойно перелічили. Але все ж таки, що взагалі може викликати, стати причиною дисбактеріозу піхви? Що може викликати дисбаланс хороших і поганих бактерій в жіночій інтимній зоні? Так, що викликає цей такий неприємний стан? Це перше, і я думаю, основне – це порушення імунного статусу. Це таке дуже широке поняття, але ми мусимо його застосовувати тут. Ми всі хворіємо, у нас є якісь ОРВІ, ми можемо, тобто соматичне здоров'я жінки не гінекологічне може страждати і так само при цьому змінювати
і призводити до дисбалансу в інтимній сфері. Обов'язково треба сказати, що довготривалі прийоми антибактеріальних препаратів, гормональних препаратів, вони всі знижують імунний статус і місцевий, і можуть призводити до зміни мікробіоцинозу піхви. Не потрібно забувати про інфекції, що передаються статевим шляхом, вони так само входять в цю когорту, тому що жінка може не знати, і це все може бути настільки прихована ця інфекція, інфекції, що передаються статевим шляхом, вони набувають хронізації, і тільки оцей дисбіоз може нас насторожити, і ми можемо подумати, що ось там може бути якась інфекція патогенна, яку треба шукати, важко виявляється вона, і треба лікувати і відновлювати дисбіоз піхви. Ендокринні порушення так само можуть призводити до от таких проблем і моментів. Звісно, стрес і несприятлива екологічна ситуація в цілому. Стрес і психоемоційний стан, я наголошую, що він має безпосередній вплив на наше інтимне здоров'я. Це точно. Бачите, а ми всі майже вже півроку живемо в якомусь постійному стрес. Нон-стоп стресі. Так, так. Знаєте, що хочу попросити, як підвести підсумок, так? Тобто дуже хочеться, щоб наша жіноча аудиторія сьогодні, вона все ж таки почула, що... мікросистема, екосистема нашого організму – це така, правильно ви сказали, це жива середа, жива така співіснування бактерій у нашому великому організмі. Воно є, воно було і воно завжди буде. Ми нічого не можемо з ним зробити, лише співіснувати в такому здравії, як то кажуть. Тобто, на жаль, дисбактеріоз, він може виникнути будь-коли, так? А це може бути, що може спричинити? Ви правильно сказали, і я завжди також на цьому наголошую, це або вживання так само антибіотиків, контрацептивів, це можуть бути якісь продукти харчування, да? Я, наприклад, дуже люблю молочну продукцію, сирні продукти, але нещодавно я почула, що саме ці сири, особливо з пліснявою, вони можуть іноді бути причиною дисбактеріозу. Далі ці самі гормональні порушення, звичайно, вікові зміни, все це може впливати на дисбаланс бактерій. Тобто таке поняття, як дисбактеріоз у жінці може з'являтися кілька разів за життя, правильно? Так, звісно. Але скажіть, будь ласка, ми почали наш прямий ефір з того, що багато жінок... намагаються чомусь ігнорувати саме ці симптоми. Давайте таку зробимо невеличку, як то кажуть, страшилку. Що може статися, до чого може привести таке ігнорування, які наслідки можуть мати ігнорування симптомів дисбіозу? Може тоді дівчата та жінки, вони переосмислять щось і все ж таки зроблять з візитів до лікаря-гінеколога таку святкову подію. Так, я думаю, що точно так буде. Про що потрібно говорити? Дисбіоз – це такий початок якогось негативного шляху. Порушення оцих кількісного складу мікроорганізмів піхві і підвищений ріст оцієї умовно патогенної флори. І це така якась, ну, зовсім ніби на перший погляд, якась там кандіда, да, грибкова флора, яка в нормі, література пише, що в нормі до 10-4 колоніотворюючої одиниці це є норма. Вона може бути і може бути присутня, коли лактобактерії максимально, це 10-9, нормальна наша флора. І от це все умовно патогенна флора, вона може викликати запальні захворювання. Оцього ми боїмося, і хронізацію цих запальних захворювань. Спочатку це запальне захворювання піхви, це так звані вагініти, коли нас турбує дискомфорт, коли в нас є оці неприємні відчуття, виділення і свербіж. Але це все легко переходить в хронічний процес. І жінку перестає турбувати. І другим етапом це вже цервіцит, запалення шийки матки, запалення в цервікальному каналі.
І оцей всезапальний процес, він піднімається вище і вище, і ми маємо такий неприємний діагноз гінекології, як ендометрит, запалення матки, який так само протікає хронічно і часто в більшому своєму відсотку викликаний умовно патогенною флорою, яка не занесена звідкись, а є завжди на нашому тілі просто за оцих несприятливих умов і за пропущеного дисбіозу вона викликає запалення. І коли це от хронічний процес, хронічне запальне захворювання матки, ми маємо дійсно проблеми з невиношуванням, проблеми з тим, що жінка не може завагітніти, приєднується уже складніші, скажімо так, діагнози в нашій гінекологічній практиці. І, звісно, запалення додатків, запалення труб та яєчників. Це і непрохідність маткових труб, і проблеми із тим, що жінка не може завагітніти, злукові процеси в малому тазу. І тому обов'язково треба відвідувати гінеколога. Я наголошую на профілактичних оглядах. Слідкуйте, дорогі слухачі, за своїм організмом, за своїми відчуттями. І якщо щось не так, прийдіть до лікаря. Краще попередити проблему, ніж потім лікувати. І краще зберегти своє репродуктивне здоров'я і легко планувати вагітності, народжувати здорових діток і так далі. Дуже-дуже цікаво бачити, коли такі очевидні речі говорить лікар-гінеколог, мені здається, що прислухається краще. Дякую вам дуже, Катерино. Але скажіть, будь ласка, коли до вас на прийом приходить дівчина, жінка, і ви вже знаєте, у вас є на руках, як то кажуть, результати аналізів, так? І ви вже бачите, так, є дисбактеріоз. На що ви звертаєте більш за все уваги? Як ви, по-перше, давайте все ж таки ще раз проговоримо, як ви діагностуєте дисбактеріоз, і як ви все ж таки, що ви рекомендуєте для лікування? Так, діагностика дисбіозу, дисбактеріозу піхви. Це перше, звісно, це клінічні прояви. Тобто ми запитуємо жінки, що її турбує. Ще раз це все оговорюємо, коли це почалось і як це давно. От на дві таких когорти можна поділити. Це клінічні прояви і лабораторні обстеження. А лабораторні обстеження – це мазок на флору, тобто бактеріоскопічні і бактеріологічні методи. Те, що ми можемо побачити в мікроскоп, кількість мікроорганізмів, і те, що ми можемо висіяти з піхви, от з цих наших виділень, висіяти кількість мікроорганізмів. Мікробіологічна лабораторія нам чітко може дати, який мікроорганізм, в якій кількості представлений у нашому вагінальному біотопі. Звісно, обстеження на інфекції, що передаються статевим шляхом, та особливу увагу я хочу приділити експрес-тесту на визначення pH піхви. Ці тести доступні в аптечній мережі, вони продаються, вони називаються CytoLab. Жінка може їх провести в домашніх умовах навіть. Тобто це такий лакмусовий папірець, виділення з піхви, потрапляючи на цей папірець, змінюється колір. Там є градація, шкала, і по зміні кольору ми можемо побачити, що наш піховий міст нормальний pH піхви, чи він змінений. І ось якщо змінений, нам точно треба звернутися до лікаря-гінеколога, щоб отримати специфічну допомогу, можливо, специфічне лікування, і тільки спеціаліст уже проаналізувавши всі додаткові методи обстеження, може призначити вам лікування. Що стосується лікування дисбактеріозу піхви? Тільки спеціаліст і лікар кваліфікований може визначити, чи є мікроорганізм якийсь такий, що вже спричинив якісь зміни, спричинив запалення якесь там у нашій інтимній сфері. Чи потребує це специфічного лікування, чи потребує це антибіотикотерапії, чи потребує це місцевої антибіотикотерапії.
А загалом лікування дисбактеріозу має бути направлено на нормалізацію нормальної флори піхви. Широкий спектр препаратів, це все доступне. Ми чомусь, от всі ми знаємо про те, що в нас є препарати для відновлення нормальної мікрофлори кишківника. Так само є препарати, які доступні для відновлення нормального мікробіоцинозу піхви. Про це треба пам'ятати і знати. І лікування, схема лікування обов'язково має включати вітамінотерапію та імуностимулюючі заходи. Не обов'язково це імуномодулятор, не обов'язково це препарати імуномодулюючі, а просто загально зміцнюючі якісь моменти, які ми обов'язково маємо наголосити пацієнті, обов'язково включити в комплекс лікування, підвищити резистентність організму. Отак і підведу таку риску. Дякую, дуже-дуже чудово. І взагалі-то я вам дуже вдячна за те, що ви проговорили про такі експрес-тестування. Мені здається, що це взагалі жінка, вона ж може зробити цей експрес-тест вдома. Не треба нікуди йти, не треба нікуди їхати. Це ти придбала цей експрес-тест, я не знаю, може у свого лікаря, може в аптеці, так? Зробила цей тест, він займає скільки? Менше, ніж хвилина, так? Декілька секунд. Менше, ніж хвилина. Менше, ніж хвилина. І ти потім зрозуміла, що в тебе в організмі відбувається. Це так само, як ми іноді, здається, горло щось приболіло. Ми так потрогали. Ні, все добре, так? Подивилися на шкіру, бачимо щось, тоді йдемо до дерматолога. Якщо ні, але ж це діагностика, звичайно, ми можемо це робити вдома. Зараз ми живемо в той час, коли дуже багато тестувань, попередніх тестувань, можна робити в дуже зручних умовах. І це дуже важливо. Дякую вам. Але скажіть все ж таки, давайте згадаємо основну мету наших прямих ефірів. Це проєкт все ж таки «Здоров'я легше зберегти». І ми завжди наголошуємо, перш за все, на профілактичні заходи. Що необхідно робити для того, щоб профілактикувати захворювання жіночі, а для того, щоб підтримувати, як ми вже зрозуміли, що перша причина дуже багатьох гінекологічних захворювань, вона кроється саме в дисбалансі тих бактерій, які існують з нами, вони просинаються кожного ранку, вони лягають з нами спати. Ми це такий ходячий бізнес-центр з бактеріями. Тобто, що робити нам для того, щоб профілактикувати жіночі захворювання і підтримувати баланс між хорошими і поганими бактеріями? Так, це дуже важливо. А кроки, в принципі, я думаю, що не такі важкі, і ми всі можемо цього дотримуватися. Це корекція харчування, в першу чергу. Воно має бути збалансоване, воно має бути збагачене мікроелементами, вітамінотерапія. Я не прихильник якихось монодієт. Наше харчування має бути збалансоване. Це запорука нашого здоров'я і так само здоров'я репродуктивної сфери. Обов'язково своєчасне лікування дисбіозів кишківника, чи самостійно, але я все-таки схиляю пацієнток до кваліфікованої допомоги гастроентеролога, лікаря, який в цьому розуміється. Обов'язково, тому що всі наші екосистеми, вони поряд, і здоровий дисбіоз кишківника зазвичай дуже зв'язано, коли порушений дисбактеріоз, ми маємо дисбактеріоз кишківника, ми маємо проблеми з дисбіозом піхви. Тому вчасна корекція, якщо навіть таке сталося. Обов'язково хочу сказати про довготривалий прийом препаратів. Звернути увагу і привести такий приклад з своєї практики. От на цьому тижні звернулася моя коліжанка з такою проблемою, що вона пішла до свого гінеколога, у неї був якийсь дискомфорт. Все зроблено правильно, її обстежили, виявили там запальний тип мазка, тобто є якесь таке вже запалення, дисбіоз піхви. Лікар все зробила правильно, призначила їй антибактеріальні препарати, призначила їй санацію антибактеріальними препаратами. Але що зробила пацієнтка неправильно? Вона не сказала своєму гінекологу, що вона довготривалий час отримувала 2 курси антибіотикотерапії, курс гормональної терапії майже місяць,
які був призначений, бо в неї лор проблеми. Її лікував лор-лікар. Вона не сказала про це своєму гінекологу. І тому оці всі зміни і дискомфорт, який вона має, це зміни, які привели це довготривале лікування. Їй потрібна корекція, корекція мікрофлори піхви. Тому обов'язково тільки прийом препаратів під наглядом лікаря. Якщо ви отримуєте антибактеріальну терапію, гормональну терапію, призначену іншим спеціалістом, проконсультуйтеся зі своїм гінекологом. Можливо, треба додати якийсь препарат. Препарат для відновлення мікрофлори піхви, для підтримання нормальної мікрофлори піхви, попередити оці всі зміни, чим потім лікувати. Так. Обов'язково хочу сказати за спринцювання, тому що багато-багато років використовувалася наша стара школа акушер-гінекологів. Раніше це все дуже на слуху. Коли призначали спринцювання і розчином соди, і розчином відваром ромашки, і просто якимсь там антисептиком, це все не можна робити. З піхви ми нічого не вимиваємо, тому що ми вимиваємо погану флору в лапках, отак ми її назвемо, умовну патогенну флору і нормальну. Ми зовсім вбиваємо ті наші лактобактерії, якщо вони є навіть в невеличкій кількості. Ми все це вимили і починаємо з чистої сторінки. Не можна цього робити. Хочу націлити всіх наших слухачів, жінок. Не можна, не робіть цього, не вимивайте. Я завжди привожу приклад своїм пацієнткам, що ми нічого не вимиваємо з прямої кишки. Тому що там своя екосистема. Не можна вимивати піхву. І, звісно, це загальний імунітет. Зміцнення загального імунітету. Режим праці і відпочинку. Це придумано вже до нас 100 років тому. Це все має бути дотримано. Здоровий сон, психоемоційний стан. Це все дуже впливає на наш мікробіоценоз і мікробіоценоз піхви. Дотримуємося цих всіх пунктів і точно будемо здорові. Боже, як це цікаво. Дякую. Дякую вам, Катерино. Мені здається, це була дуже неймовірно інформативний прямий ефір. Я завжди дуже хотіла зробити цей прямий ефір з лікарем, який живе своєю професією, лікар, який намагається достучатися до мільйонів жіночих сердець, жіночих розумів, перш за все, для того, щоб розповідати про базові знання. Я завжди наголошую, чому саме і була обрана така назва з проєкту «Здоров'я легше зберегти». А іноді ще кажуть, що бути здоровим дешевше, ніж хворіти. Тобто кожен чує те, що хоче почути. Можливо, для когось важливо завжди бути в здоровому тілі, здоровому дусі, здоровим мозком до 80 або 90 років, або до 100 років. А для когось важливо лише порахувати, що дійсно бути здоровим – це економічно вигідніше, ніж хворіти. Я дуже-дуже щаслива, що ми нарешті провели такий важливий ефір на таку дуже цікаву інформативну тему. А мені дуже хочеться сподіватися, що це лише початок, бо жіночий велнес, жіноче здоров'я – це дуже велика тема. Про неї можна дійсно говорити днями, годинами, тижнями. І для всіх жінок це буде важливо на кожному етапі. Але, на жаль, наш велнес-майстер-клас знов добіг до кінця, і нам вже час прощатися. Але ненадовго. Ненадовго, бо вже за 2 тижні, 24 вересня, о 15:00, ми будемо проводити прямий ефір, який присвячений Всесвітньому дню моніторингу якості води. До речі, як на мене, це буде... Також дійсно дуже цікава тема, адже наш організм на 70% складається з води, і саме її якість впливає на роботу дуже багатьох органів і систем. Я, в свою чергу, хочу величезно подякувати, Катерино, вам за той час, який ви приділили. Я знаю, що ваша кожна хвилинка, вона на вагу золота. Я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час підготуватися до ефіру, провести його з нами. Дуже вам дуже вдячна. А я...
Дуже вдячна за те, що ви з відкритим серцем завжди ділитеся своїми знаннями, своїм досвідом, за вашу неймовірну харизму, за ваш професіоналізм. Щиро вам вдячна за те, що ви були сьогодні з нами. Дякую, Ірино, за можливість донести ніби з одного боку такі дуже прості речі, але й дуже складні. Неймовірний проєкт. І тому я думаю, що ми все-таки донесли потрібну інформацію жінкам сьогодні, і кожна, хто нас дивилася, взяла для себе щось те важливе, і її здоров'я буде збережене, і щось зміниться в її житті на краще. Звичайно, обов'язково. І я ж просто, ви знаєте, користуюсь можливістю прямого ефіру, знаю, що ви не зможете мені сказати ні. Я дуже сподіваюся, що можливо нам може через пару місяців ми зможемо все ж таки якусь іншу тему розкрити. Але, звичайно, тему, яка буде стосуватися жіночого здоров'я, бо це найважливіше. Жінки і наше здоров'я – це найважливіше в нашому житті. Ще раз дуже вам всім вдячна. У вас на екрані є посилання на соціальні мережі, де ви можете знайти Катерину і писати у директ, як то кажуть, через месенджери, знаходити клініку, де працює Катерина, записуватися, якщо ви мешкаєте десь в регіоні, записуватися на консультацію. І завжди пам'ятайте, що здоров'я легше зберегти. Дякую вам, Катерина. І з усіма ми зустрінемося вже за 2 тижні. Гарного всім продовження дня. До побачення. Дякую, до побачення. Протягом десятиліть велнес-індустрія сфокусована та практикує важливість здорового стилю життя та піклування про себе. Здорове харчування, регулярні фізичні вправи, добрі справи для оточуючих, час, проведений з родиною та близькими. Ми дійсно віримо, що саме це змінює фізичний, психологічний імунітет та є профілактикою захворювань. На жаль, зараз, як ніколи, наше здоров'я перебуває під великою загрозою. Саме тому під егідою Дня Global Wellness, який об'єднує 150 країн-учасниць, а з цього року і Україну, ми запускаємо онлайн-проєкт «Здоров'я легше зберегти». Думаєш, це складно і виснажливо? Ти будеш здивований. Ми зібрали зовсім прості поради та правила, які покликані підтримати здоров'я, вберегти наш організм від хвороб і максимально відсунути процес його старіння. Ми знаємо, що життя – це кожний окремий день. І кожного дня ти вирішуєш, як цей день прожити, адже саме ти несеш відповідальність за своє здоров'я. Велнес-майстер-класи з основ, збалансованого харчування, антистресу, медитації, профілактики жіночих та чоловічих захворювань, основ гормонотерапії, детоксу та формування міцного імунітету. Найкращі лікарі та експерти велнес-індустрії допоможуть тобі змінити ставлення до свого здоров'я. Почни піклуватися про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких прямо зараз. Приєднуйся до велнес-ком'юніті. Проживай кожен день так, ніби це найцінніший день у твоєму житті. А головне, пам'ятай, здоров'я – такий же шедевр, як картина Рафаеля. Знищити його легко, а відновити неможливо. Здоров'я легше зберегти.